По спеціальності. Давайте після закінчення навчання маємо вас. Як так? Хто себе як бачить? Дивіться, як вас багато, давайте ще придумаємо. Хто поки хотів стати? Людина. Дуже гарна відповідь. Як ваше прізвище? Федюк. Ви приблизно сказали те, що я хотів сказати, але щасливо було. Будете мати перший приз. Дякую. Так, головне в нашому житті залишається виходити. Успіх цієї нас мисли. Також хочу вам сказати головне. Багато людей, яких я зустрічав, які були дуже успішними, вони втрачали свою успішність через те, що вони хотіли бути похожими на вас. Повірте мені, в останній момент.